Називін. Не потрібно чекати, щоб дихати. Третій раунд має назву «П'ять слів». Це такий музичний раунд, в якому команди будуть вгадувати п'ять слів пісні. Це можуть бути вирвані слова з контексту пісні, як кінець заспіву, початок приспіву, або просто приспів, або кінець приспіву, початок заспіву і так далі. Відкриваємо слова по черзі. Більше відкритих слів – менше шансів на виграш, менше відкритих слів – більше шансів на виграш. По три фрази з трьох пісень зараз з'являться на екрані. Та команда, яка набере більше балів і переможе в раунді «П'ять слів». Рожевого кольору, чата, підходьте до мене. Так, це наше рожевесеньке. Це рожевеньке. Давайте, дивіться. Чат, можу підказати. Не треба, Богдан. Програють не треба піддачок. Цьому шоу дівчата, якраз п'ять слів. Нема такої пісні. Давайте відкриємо або перше, або п'яте, або третє. Або друге, або п'яте. П'яте. Давайте п'яте. Ти каже п'яте. О, закохати. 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 Ти, в тебе, ти мене маєш в себе закохати, потім ми зустрінемося закохати. Коло хати. Закохати. Закохати. Можеш мене закохати. Ні, це не то. Танцювати. Закохати. Ми будемо танцювати. Танцювати і тарата закохати. Займаємо тарата, відкрийте нам тарата. І поглядом закохати. Давайте третє, бо там може там бути і. Я вам рекомендував би друге, якщо чесно. Закохати, а ми не знаємо, яке стоїть на першому. Закохати. Третє буде скоріше. Танцювати, закохати, закохати. Доля. Доля. Так, доля, сину мій. Називайте, ну що, просто нам лишається два варіанти. Ну, відкрити друге і четверте слово і гадати пісню. Прикинь, давайте от і вся суть ігри. А ми тупо давайте четверте. Четверте. Та це просто нам закохати. Це що, манатік? Одне слово сталося, угадайте хоч одне. І доля нам закохати. Це, чесно сказати, я... Серйозно? Та ну... Ну, але ж пісню вгадали, але словами не вгадали одразу. І доля нам закохати. Доля нам закохатись має бути. І доля нам закохатись. Закохатись. Це що за слова взагалі? Непогана фора у нас, треба її зберегти. Наступні п'ять слів. Давайте. Я думаю, варто відкрити. Щось посередині, третє, слово. Третє, давайте. Третє слово нам відкрите, будь ласка. Будь ласочка, третє. Третє слово. Росою. Росою. Угу. Ага. І що? Чекай, там може бути тобою. Тобою, мною. Босою, косою, ходили. Відкрийте нам, будь ласка, перше слово. А він навіть не совітується з командою. Сльози. Сльози лються росою. Да. Це очевидно, сльози лються росою. Надихаюсь красою. Це вельбой. Тихо, це точно вельбой. Остання. Це остання пісня. А можна оцей шабаш трошечки ще? Сльози тамтаю росою. Їди додому, повернусь додому. Ага, я обов'язково. Да, це вона. Сльози. З першою. А, там нема двох. Правильно, з першою це ж одне слово. А просто, може, першою. З першою це одне слово. Сльози. Першою росою повернусь додому. Поки все логічно. Я обов'язково. Отже, ми беремо волю у другий кулак. Так. І просимо відкрити нам. А ще є кулаки? Друге слово. Так, у нас їх вісім. І жага до перемоги є. А я ж казав там першою, пацани, я ж казав. Ми вже проспівали його по п'ять разу вже. Чекай, ну тоді там лишається. Сльози першою росою повернусь додому. Я обов'язково. Сльози першою росою повернусь додому. А, все. Бо ми могли не відкривати друге слово. Ми тут давно вже стояли, правильно відповідь казали. Ні, вони чотири слова відкрили. Чотири. Парфенюк, молодець, натішився. Вже постій трошки, вспокойся. Давайте наступних п'ять слів. Значить так, ми міняємо стратегію. Давайте перше.
Перше слово. Перше слово. Перше слово. She. Клас. She must go Super. On, Super. He. Нет. She just a girl and it's on fire. А що там є в Maroon 5? Maroon 5? Maroon? Як ми? Maroon 5? Лесь, я мімо нахрен. Що... А от ми знаємо, що це за пісня одразу зараз. She say goodbye to me time before. And my heart is Say goodbye to many said goodbye too many times. Too many. Да. Та вже все одно, ми і так програємо. Давай, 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 давай. She say goodbye too many. Maroon 5. Я пам'ятаю, що Леся фанатка Мурона Файва, чи як Мірона Файва, Мірона П'ятого, так? Як Леся сказала, так і буде, ясно? Наступних 5 слів. Це Іва Бобул. Точно, це його пісня. Яка? Люба! Добре. Я приходжу. Давайте, хлопці. Давайте також перше. Перше, думаю. Давайте спробуємо. Ну давайте, відкрийте нам перше слово, будь ласка. Ой, ой, повторюхи, мушки. Я тобі кажу, я був впевнений, що так буде. Я от був впевнений, що так буде. Чекайте, але ж можливо це можливо, не це ай. Можливо це ай. Ні, це наші, це наші. I did it again. Упс, ай. Це Парфенюк, Парфенюк впікся об цю, у плойку і ай. Відкрийте нам, будь ласка, третє слово. Третє слово. Хай вони там співають вже. Ага. Whatever. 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 To be together, I'll be there and you'll be near. Ні, never, whatever. Не вздумай. I never, whatever, і що далі? I forever, whatever. Давайте друге слово. І навушники з шумопоглиначем. I do, whatever. Провела екскурсію. Не тіштеся маленькими перемогами, спокійно. Що там зажалось у тебе? Якими маленькими перемогами? Ще взагалі-то раунд не кончився. Поняла. Ще ми тут, ну, стараємося. І не поспориш. I do, whatever. Відкрийте нам пляшку шампанського, тому що ми зараз назвемо це. Богдан, збери свою волю в кулак. Беремо волю в один кулак. Відкрийте нам четверте. It. Це у підручнику з англійської мови для третього класу. Да? I do, whatever it is. Що там, останнє яке слово? Треба вміти достойно програвати. Давайте, загинайте Давайте, той кулак. Добре. I do, whatever it rain. Окей, okay, let's go. Show for us, please. А, thanks. Ну майже, майже. Пальцем в небо. I do, Нічого-нічого, буду їхати додому і слухати музику. Це важко, це важко. Це важка пісня. Встидно, що ви не знаєте їх пісень, це просто встидно. Наступна пісня у вас має бути, ну... Наступних 5 слів для нас, до речі, вже останні. Друге? Ну я не хочу брати цю далі. Або друге, або третє. Відкрийте нам, будь ласка, третє слово. Ніколи. Ніколи вам не перемогти. Це точно англійською. Ніколи тебе не віддам. Не може бути після Пономарьова тут во зараз. Не може, це стара пісня. Дівчат, як ви це робите? Я просто в шоці. Може в сковки щось? Ми ніколи не будемо щось там. В сковки, ні? Давайте п'яте слово нам. Як горить ваш танчик. Відкривайте п'яте слово. Здається. Блін. Здається. Вже чоловіча команда ніколи не здається. Щось там отаке. І б'ється серце, ні? Ніколи не здається. Це точно якась нова пісня. Це точно якась нова пісня, 23-й рік. Що таке? Я до тебе йду? Ну я до тебе йду. Він просто до мене прийшов. Я тобі допоміг, як міг. Що допоміг? Як міг допоміг? Руку поставив. Якщо б'ється серце, ніколи не здається. Він серце тобі приніс, щоб ти відчула, як воно б'ється. Б'ється серце, воно ніколи не здається. Хто це? Відкрийте перше слово. Жовто-блакитне серце ніколи не здається. Пивоваром. Я ж кажу, блін. Не дякуйте, не дякуйте. Красиво було. Ми були близько, ми були близько. Красиво. А тепер Лекс. Ні, ти мені не підказав. Не підказав? Ні. Не підказав. Блін, ну я не поняла, да. Я на руку чогось подивилася. Отак от ви робили приємне. Колеса,
Хальосе, Хальосе. Боже, Леся, ну як так? Все, фінальне завдання для чоловічої команди. А тепер увага, чоловіки. Так. Враховуючи, що зараз рахунок 2-7, грайте в темну, інакше я зарахую просто програш чоловічої команди. Лесюнь, а пам'ятаєш, я там тобі ще казки робив? Що за казки ти розказуєш? Да. Що ти казав? Бачиш, як вона улибається. Казки якісь кажу. Я сердечний. Казки. Казка? А? Ну, давайте, спробуємо. А хорошо, а якщо вона увела нас від правильного ответа спеціально? Вона може. Не треба так. Хор хлопчики клаустрофобів. А які ще є пісні у казки? Давайте подумаємо. Не треба так. Ой, мама на свята, я не була свята. Ой, мама на свята. Я не була свята. Чи я не була свята, ой. Та харе. Ось цей варіант. Я не була свята, ой. Там точно буде ой. Свята, і не та, не так і не була свята. Не важно, мені на свята, я не була, ну не вгадали, так, ну не вгадали. Ні, не вгадали. Ну ми вгадали. Яка була боротьба, як це? Вони ж не вгадали. Лесь, це неправильно? Ні. Ой, як жалко, жалко. Лесь, респектую за те, що ви таки вгадали пісню, то мірикл. Та ні. Перемога, дівчат. 7-2! Ой, тоже победа, я вас умоляю. Ні, а чо? В одному конкурсі. В трьох конкурсі, один. Ми переживемо, чесне слово. Як де, зелений жовтий? Спокійно. Я ж казав, що хоч одне ой точно буде. Молодці, ой, браво, браво. Ну програли і програли. Співай, я хочу, щоб ти не співав. Зараз мені. Богдан вибере... Під гурт «Казка» бонусне запитання. Угу. Скільки відсотків чоловіки вважають, що хороші дівчата в клуби не ходять? Це маразм. Я думаю, що багато. Є таких думок, що типа... Лядство, лядство тут тільки ходить. Я думаю, що так. Я думаю, що може таке бути. А що там робити? Ти ж розумієш. Танцювати вдома, танцювати. Танцюй, музику слухати, включай. Ти що, в клуб ідеш знайомитись з кимось, так? З дівчатами? Знаємо, ми шокуються в тих клубах. Ми з тобою взагалі-то там і познайомились. Не треба ходити по клубам. Може відсотків. Ну, а чекайте. Що значить хороші? Що за така думка? Ну, типа, знаєш, мать моїх дітей. Та що це за бред? Ти ходиш зараз в клуб? Ну, на сьогодні. Я ходжу туди, куди я хочу ходити. Ну, добре, це менше половини, точно. Точно менше. А чи родина? Я думаю, що можна сказати 47%, десь 46, і буде, типу, чи 60, чи там, ну, скільки розривів. Я в шоці. Я реально в шоці. Я можу, може менше, може менше. Ми вважаємо, що це... Трохи менше половини, тому що зараз змінюється все. Дай і, Боже. Типу, якщо це стосунки на довірі, то ти хочеш туди відсоток? Йди. 43%. 43%. Приймаємо. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані. Ну, зараз я ляжу. Я офігію, якщо більше. Ну, це прям жесть. 33. Ну, вони влізли, влізли, прям чотенько влізли. 47, якби сказали 47, да, ну, 43. Не потому, що ми вірити в людей. Я ходжу по музеям, зачем? Скільки відсотків вважають, що нормальні ходять в музеї? Пані Ірино, ви одружені? Я вибачаюсь, в музей чого ти ходиш? Пані Ірино, ви одружені? Анатомічний музей, то ви, не те. Ви. Тихо, мені задали питання, де я... Ви одружені? Не дави, Наболі, що ти третій раз питаєш? Я що, думаєш, першого разу не чула? Всі почули вже. Якщо це на правах реклами, то моє серце відкрите саме для тебе. 063-750-1388, інформація про саме на правах реклами. Я не одружена. Пані Ірино, я дуже пишаю, що ви ходите музеями, але зайдіть колись в дітський клуб, може пощастить там. Зараз не про те, зараз про бонусну 1000 гривень, яку отримують дівчата, і в дівчат з'являються гроші на рахунку. 3000 гривень дівчат, 6 чоловіків. Відіграємося, трошки відігралися. Відіграємось, набираємо. Привіт, і сьогодні тут сама. Познайомись, тобі щось взяти. Давай мені той, бери мохіто. Бармен, можна мохіто?